Дуже радий бачити всіх моїх вже близьких друзів-ветеранів. Ми сьогодні дійсно подивимося, мабуть, на ті речі зовсім з іншої сторони. Ми почали підтримку театру ветеранів ще з моменту заснування і дуже цим пишаємось. Ще це був експеримент, ми не знали, що з того вийде. Але коли ми рік тому побачили мініатюру Енеїда на нашому 10-річчі благодійного фонду МХП громаді, ми були дуже вражені. Вирішили присвятити нашу виставу Енеїда Володимиру Мукану і тим побратимам, яких, на жаль, немає в залі. Троянці облилися, нея за живіт бере. Інна Короленко.